Замість даху – дірки у стелі, а на підлозі – гори будівельного сміття. Горище будинку Лібмана обвалилось, не витримавши річних випробувань без належного перекриття. Конструкції впали прямо на стелю квартири поверхом нижче. В момент обвалу там знаходилась Марія. Дівчина розповідає, тоді почула гуркіт. Будинок почало трясти, як під час землетрусу. Я услышала грохот. Такое впечатление, что как будто бы от дома стена отвалилась. Было бы немного больше нагрузки на потолок, немного больше динамическая сила удара, и я бы могла остаться под этими обвалами, потому что я как раз находилась в районе этой комнаты. Скандальний реставратор будинку Русова фірма «Укрспецпроєкт» виграла тендер і подібні роботи проводила у сусідньому будинку Лібмана. З вересня минулого року вона зняла дах, а будинок належним чином так і не законсервувала. Від того часу від опадів жильці будинку рятувались самостійно. Вся вот эта синяя пленка – это пленка, купленная жильцами этого дома для безопасности, чтобы вода не шла ниже. И всю зиму мы сами вычерпывали эту воду. Никакого МЧС, ни одного представителя власти за все это время этот дом не посетил. Мешканці будинку Лібмана заявляють, про обвал конструкції на горищі відразу повідомили у відповідній інстанції. Але наслідки обрушення й досі не прибрали. Найбільше їх побоювання, що ці гори сміття можуть пробити стелю 4-го поверху, а там вже знаходяться житлові квартири. Одна з таких – квартира Лілії. Ми вважаємо, що це заведомо намірені дії по повному розрушенню цього дому. Тому що поділити вони його ніяк не можуть, нас постійно обманюють. Обманывали, что это за компания «Укрспецпроект». Теперь выяснилось, что это компания заведомо того человека, который повыкупал часть квартир. Как вы видите, в этих квартирах абсолютно никто не живет. Однак активісти підтримують версію місцевих. Мовляв, у цій ситуації вбачають певний зговір зацікавлених осіб. Несмотря на то, что у нас видимая борьба с тарпаном городской власти, Руслан Тарпан, я просто напоминаю, он имеет отношение к компании «Укрспецпроект» и заинтересован, в принципе, в этих, я так понимаю, зданиях вообще-то. Несмотря на это, я считаю, что на самом деле произошел преступный сговор. Втім, грубі порушення попереднього виконавця робіт визнає і міське управління капітального будівництва. Мовляв, тоді через це управління і розірвало договір з «Укрспецпроєктом». Перекриття впало в першу чергу за порушення технології виконання робіт, за порушення, тому що сам без проєктних рішень відкрита була покрівля, великі опади, великі замокання і призвело до цього. На жаль, випадок будинку Лібмана не єдиний. Історичний центр міста наповнений подібними ситуаціями, коли під час ремонту та реставрації цінних будинків роботи велись ненадійними фірмами. Несмотря на те, що закон може бути на нашій стороні, мы прекрасно понимаем, что время, во-первых, не на нашей стороне, памятники разрушаются. Во-вторых, их могут специально разрушать, так же самое, как дом Либмана, либо дом Русова, ну, либо будем приводить какие-то другие примеры. И потом мы просто, ну, все, не будет у нас исторического наследия и уникального центра города. Зараз управління КБ будівництва проводить торги і шукає нового підрядника, який і буде відновлювати перекриття, покрівлю та фасад будинку на Преображенській, 24. Але колишній скандальний реставратор не здається. Фірма щоразу подає свою кандидатуру на тендер і виграє його, пропонуючи найнижчу ціну. Через це два тендери вже відтермінували через вимоги антимонопольного комітету. Зараз третій на розгляді. Поки що міські чиновники конкретної дати початку робіт не називають. Проте кажуть, що це станеться незабаром. А тим часом спостерігаємо, як шедевр архітектури 19 століття будинок Лібмана руйнується просто на наших очах. Вікторія Санько, Микита Бабенко, телеканал «Медіаінформ».